Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 16 лютого. Сьогодні у випуску. Майже мільйон гривень благодійних коштів. У Сумах відремонтували педіатричне відділення дитячої лікарні. 23 мільйонери живуть на Сумщині. З них 10 в обласному центрі. Млинці на Масляну. Скільки коштує приготувати головну страву свята? У Сумах урочисто відкрили педіатричне відділення другої поліклініки дитячої лікарні Святої Зінаїди. На модернізацію приміщення благодійний фонд «Технологія» виділив майже 1 мільйон гривень. Тепер більше 10 тисяч дітей лікуватимуться у сучасних умовах. Педіатричне відділення номер 2 другої поліклініки на вулиці Івана Сірка не бачило оновлення 25 років з моменту введення в експлуатацію. На цих кадрах видно, як приміщення виглядало до капітального ремонту. Ми своїми силами, своїми, так сказати, коштами робили косметичний ремонт. Тому тут не було так зовсім уже розвалено, погано, але все-таки такого ремонту ніхто не міг собі дозволити. А так кошти не виділяють взагалі з моменту відкриття цього відділення. Минулого року за ремонт відділення взявся благодійний фонд «Технологія», спрямувавши на роботи 900 тисяч гривень. Капітальний ремонт 7 лікарських кабінетів та процедурної тривав менше, ніж півроку. Ідея, звичайно, сходила від працівників цього відділення, для того, щоб те приміщення, в яке будуть приходити дітки, було комфортним, веселим і давало можливість лікарям виконувати свою роботу з настроєм, з задоволенням. Відтепер тут сучасні меблі і приємна кольорова гама стін, аби малеча відволікалася від своїх хвороб. У процедурний кабінет встановили рециркулятор, який кварцує приміщення цілодобово без шкоди здоров'ю дитини. Все дуже подобається, дуже. Замечательно все зроблено, качественно, в короткий срок. Прекрасне співпраця була і медиків, і будівельників. Розкошне відділення. Враження неперевершені, звісно, від такого ремонту, тому що ремонт зроблений капітальний, ремонт зроблений на рівні європейської якості, ви бачите. У нас благодійний фонд з нами, технологія вже декілька років працює. Підприємця і мецената Володимира Зайця колектив відділення зустрічає оплесками. Він говорить, осучаснення приміщень – заслуга всіх працівників компанії «Технологія». І додає, успішний бізнес і благодійність мають йти поруч. Як я зайшов, аж настрій піднявся, і здоров'я вже тут, в цьому коридорчику, на цих красивих різнокольорових пуховичках, воно вже піднімається. І ми й далі будемо продовжувати робити благодійність. У нас на цей рік великі плани і по інклюзивній освіті. У нас з Олександром Миколаївичем великий проєкт. Дай Бог, що ми його потягнемо, цей проєкт. На нього виділені кошти більше 5 мільйонів гривень тільки благодійним фондом. Попереду кілька спільних проєктів з міськрадою – інклюзивна освіта, модернізація хірургічного відділення та закупка ангіографа в міську клінічну лікарню номер 1. І третій єдиний проєкт на всю Україну, про який обіцяють розповісти згодом. Раніше у дитячій лікарні Святої Зінаїди благодійний фонд «Технологія» відремонтував відділення реанімації, інтенсивної терапії та стаціонар. Інші відділення ремонтувалися з міського бюджету. Торік на потреби закладу було виділено понад 12 мільйонів гривень, на які придбали дороговартісне медичне обладнання і зробили капітальні ремонти приміщень. Медицина повинна завжди, подобається це комусь чи не подобається, бути на першому місці. Якщо ми думаємо про майбутнє, то ми повинні думати про медицину, охорону здоров'я, надання відповідно якість медичних послуг. Це в усьому світі так. І в медицині пріоритет – це дитяча медицина. У бюджеті на 2018-й передбачено майже 2 мільйони гривень на ремонтні роботи і 1,5 мільйона на нове обладнання. Ще 6 мільйонів гривень піде на утеплення фасаду поліклініки номер 2.
У планах благодійного фонду «Технологія» – оновлення приймального відділення по вулиці Троїцькій. Загалом міська клінічна дитяча лікарня Святої Зінаїди має 6 амбулаторних педіатричних відділень, в яких обслуговується понад 40 тисяч дітей обласного центру. Оксана Цибуля, Руслан Павлов, АТВ. Місто Суми – лідер за кількістю мільйонерів в області. По одному є на Білопільщині та Вохтирці і 11 в Сумському районі. Про це розповіли в Державній фіскальній службі області. А ще нагадали про необхідність подачі декларацій. Мільйонери на Сумщині є. Їх 23, підрахували податківці області за результатами минулорічної кампанії декларування. Найбільша кількість – 10 мільйонерів – це мільйонери міста Сум, 11 мільйонерів – це Сумського району, і по одному у нас – це місто Охтирка і Білопільський район. Найбільша сума задекларована до сплати, і не лише до сплати, але і по сумі задекларованого доходу – це задекларував громадянин Білопільського району від доходів у вигляді інвестиційного прибутку. Задекларована сума доходу склала таким громадянинам 36 мільйонів гривень, і сума податку на доходи з фізичних осіб склала 2,5 мільйонів гривень. Щоправда, запровадження єдиної ставки оподаткування доходів фізичних осіб у 18% зменшило кількість мільйонерів, бо закон звільнив низку громадян від обов'язку подачі декларації. Якщо порівняти це з минулим роком, то це відповідно було зменшення, тому що за 2016 рік ми мали 41 мільйонер. Але це пов'язано не з тим, що наші, скажімо, громадяни обідніли чи менше стали отримувати доходи, а перш за все це пов'язано із зміною в законодавстві. Цьогорічна кампанія декларування розпочалась у січні і триватиме до травня. Відмінністю від попередньої є запровадження нової форми декларації, яка містить розділ амортизаційних відрахувань. Окрім цього, громадяни отримали право на розстрочку сплати податків із спрощеного кредиту. Зрозуміло, одразу заплатити цей податок виникають певні труднощі, тому діючим законодавством з 1 січня було внесено відповідні зміни, і тепер громадянин має право у випадку подання декларації на застосування, має право розстрочити одразу при подачі заяви і декларації на розстрочення цієї суми податку на доходи з фізичних осіб спрощеного кредиту. Подавати декларації потрібно тим, хто отримує доходи не від податкових агентів. Тобто при наданні різних послуг, таких як фотовідеозйомка, репетиторство, оренда чи продаж нерухомості. Потрібно подавати декларацію тим, хто отримав спадок не від близьких родичів, продав інвестиційні активи чи отримав гроші від іноземної компанії. Дмитро Сіманенко, Сергій Метенко, АТВ. Частували млинцями, водили хороводи та спалювали справжнє опудало зими. Ось так у Сумському центрі соціальної реабілітації дітей-інвалідів святкували Масляну. Масляну у Центрі соціальної реабілітації святкують із розмахом. У яскравих костюмах діти та їх вихователі співають народних пісень, водять танок та змагаються у традиційних конкурсах. На заході десятки дітей та їхні батьки. Вони щодня приходять до центру на заняття. Проте сьогодні привід святковий. Дуже цікаво. Завжди свята не схожі один на інше. Завжди щось цікаве придумують. Завжди якісь сюрпризи, якісь подарунки для дітей завжди. Тому нам, ну, завжди ми з радістю йдемо. У маленької Олесі вади слуху. Дівчинці майже 8 років, і половину з них вона проходить реабілітацію у центрі. Мама Олесі говорить, долучає доньку до усіх заходів та свят. Дітки розважаються, спілкуються один з одним і стають більш відкритими. Вони себе тут відчувають повноцінними дітками, як і всі, і, ну, враження дуже позитивні. Я дуже довольна центром, що вони нас постійно запрошують на свята. Ну, що ти сказала? Танцювала. Танцювала. Пісні співала, да? Для гостей приготували традиційні страви – солодкі та запашні млинці. А зігріваються гарячим чаєм. Наталя прийшла на Масляну із синочком Єлисеєм. Йому млинці припали до смаку. Дуже весело, дуже гарно. Дитині подобається. Є тут смачні вкусняшечки. Дітки ж вони необичні.
І виходить, для них дуже-дуже цікаво тут. Тут, от я так думаю, що всі педагоги дарять дітям любов. Любов, яку вони в соціуму не можуть отримати. І виходить, що ці свята дуже-дуже цікаві для них. На заняття до центру щодня приходять 110 дітей. Усі мають різні проблеми зі здоров'ям. Зазвичай малеча відвідує центр роками. А щоб реабілітація була ефективнішою, дітей слід розважати та відволікати від буденності. Тож такі зимові гуляння для них вже традиція. Цьогоріч свято організували разом із соціальним гуртожитком для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Перша мета – це соціалізація наших дітей, це привернути увагу до дітей з інвалідністю, тому що на сьогоднішній день це ті діти, які потребують, перш за все, уваги, соціалізації у нашому суспільстві і безпосередньо дати дітям інформацію про те, що є народні традиції, є народні свята, які теж треба поважати і безпосередньо приймати у них участь. А провели зиму традиційно, спалюванням її опудала. Аби усі негаразди залишились позаду. І нарешті прийшла весна. Тоня Борзеленко, Руслан Павлов, АТВ. Масляна без млинців. Таким може стати завершення сирного тижня в Україні, вважає опозиція. Бо люди економлять навіть на святкових стравах. Ускільки обійдеться сумській родині приготування млинців, підрахував депутат облради Олександр Стрельченко. Більшість сумчан готуються на вихідних частувати себе та гостей млинцями. М'ясними, сирними, з медом чи навіть бананами. Все залежить від фантазії, кулінарних здібностей, а також цін. Останні, нарікають люди, нестримно повзуть вгору, тож святкування масляної обійдеться значно дорожче, ніж минулого року. Дорожче, синок здорожчий, набагато дорожче, ну що, ну трошки зекономив десь, а тут... Пенсіонеру прожити тяжело. Так що я трошки ще там десь підзаробляю копієчку, так отож пішла, скупилася, вже ж зробимо. Ну а далі зять її позвати на млинці. А як же? Я думаю, що дорожче, тому що все дорожає. І теж той пенсію, кажуть, повисили. Ну, лічно мені повисили, а кому ж і не повисили. Там, що там, 100 гривень, 50 гривень, хіба ж це пенсія? Ну, молоко, допустимо, в тому году було 10, в цьому году вже 17. Це треба 1,5 літра молока взяти на ті бліни, 25 гривень, так? Да? От. Ну, мука не подорожала. От, яйця подорожали, от такое. Готується до масляної і опозиційний депутат облради Олександр Стрельченко. Здравствуйте. Здравствуйте. Скажіть, будь ласка, а як взагалі покупають люди на масляні? Покупають. Да? Цінами на продукти, говорить, шокують навіть заможних людей. К большому сожалению, сьогодні подавляюще більшість людей в Україні можуть дозволити собі м'ясо, или фрукты только на праздники. А остальное время в их рацион входит это хлеб и обычные крупы. И это очень страшная ситуация. Сегодня власть бросила людей за черту бедности, мы считаем. И наше правительство сегодня должно понимать, что пора уже начать наконец-то работать для людей. Не для себя, не на МВФ, не на партийные интересы, а в первую очередь для украинцев. Найпростіші млинці можуть обійтися родині у 100 гривень, а якщо начинити їх чимось смачним, то всі 300. Сума начебто незначна, говорить депутат. Але чи у всіх залишаються такі кошти після оплати комунальних послуг, придбання ліків і товарів першої необхідності? Ігор Сидоренко, Максим Ткачов, АТВ. Банківський Оскар. В Інституті бізнес-технологій УАБС СумДУ провели церемонію нагородження кращих студентів. Номінанти говорять, такий статус дає їм сили і впевненість досягати більшого. В цій залі зібрались студенти 4-5 курсів, які вступили на навчання ще до Української академії банківської справи, і студенти 1-2 курсів. Їх єднає визначення краще. Всі вони номіновані на участь у студентському рейтингу УАБС. В нашому інституті багато талантів, як і в спорті, як і в мистецтві, так і в навчанні. І було дуже досить важко вибрати, ну, скажімо так, найкращих, тому у нас буде багато переможців. Це місце, на якому всі збираються, вспоминають все лучше, що пройшло за год, вспоминають досягнення всіх.
показывают остальным студентам пример, как надо работать над собой, как надо коммуницировать с остальными ребятами, как надо достигать целей поставленных и как надо показывать, что все-таки академия – это такой сильный вуз, это такая сильная команда. Найшанованіший гість традиційного банківського Оскара – будівничий академії і її почесний ректор Анатолій Єпіфанов. Мені дуже приємно, що мене запросили. Історія, як я говорив, забувати не треба. Тут вони назвали чітко номінації студентів ОБС. Це мені дуже подобається. Тут четвертий-п'ятий курс остався. Це вже молодь прийшла, перший, другий курс. Це вже, як сказати, нащадки об'єднання. І вони повинні теж знати. Цю хату, коли хтось будував, і поки, де вони сидять, в красоті, воно живе. Я б хотів, щоб та красота оставалася. Вітаючи кращих студентів, Анатолій Єпіфанов говорить про те, що турбує його найбільше. Реформа банку системи госпожа Гонтарева, вона ставила розруху. Щоб банки розрушились, другий вопрос, вона вийшла на 27-28 курс. Цінність національної валюти, тобто гривні. От це головне питання. Я не хотів би, щоб ця молодь, яка сьогодні училась на таких прикладах. Головне, аби кожен, отримавши диплом престижного вишу, не шукав долі за кордоном, а тут, в Україні, здобув і місце роботи за спеціальністю, і перспективи професійного зростання. Школа, яка заложена там була, вона працювала на вас. Що коли вийдете ви із цього вузу, університету, що ви отримали хорошу роботу. І це головна задача всього професорського викладацького складу університету. Почесна місія у почесного ректора – вручити найпрестижніший у рейтингу диплом в номінації «Кращий студент». Учасник відбору на конкурсі наукових робіт, автор 5 наукових праць, учасниця дебатних ігор та політичних дискусій 2017 в місті Київ та Чернігів. Учасник студентського вокального ансамблю, активний учасник творчих вечорів поезії Марія Солодуха. Ваші оплески! Для мене це дуже несподівано, адже я навіть і гадки не мала, що буду представляти таку номінацію «Кращий студент Української академії банківської справи». Працювала саме для того, щоб отримати в подальшому результат. Я його, звісно ж, отримала. Один за одним талановиті юнаки і дівчата отримують дипломи визнання за свої здібності і зусилля. Викладачі говорять, особливі умови і традиції, створені в цій академії від перших днів її роботи, допомагають навіть тепер, коли виш став частиною СумДУ. Прекрасність ситуації, унікальність в тому, що ми зараз з вами спілкуємося і не знаємо, з ким ви будете, ким ви будете насправді за 10 років і ким ви виявитеся. Тому я бажаю, щоб все це втілилося, оці побажання, щоб ви і далі йшли успішно по цих сходинках. Головне гасло Анатолія Олександровича завжди було – не економте, вкладайте в майбутнє України. Свої дипломи за високий рівень знань, громадську роботу, творчі здобутки і спортивні рекорди номінанти рейтингу ОБС підкріплюють ще чудовими концертними номерами, підтверджуючи вкотре, що талановита особистість талановита у всьому. Я вітаю з тим, що плеяда талановитих студентів, яких щороку ми вітаємо в цій залі, вона не стає меншою, вона тільки збільшується. Я вітаю вас з цим, я хочу, щоб от ця традиція, ця філософія зберіглась з нами назавжди. Статус кращих дає молодим сили і впевненість для нових сходинок до успіху. Тетяна Полозова, Руслан Павлов, АТВ. Світлини зроблені з душею, які розповідають маленькі історії про життя звичайних людей. В обласній науковій бібліотеці відкрилась звітна фотовиставка обласної спілки фотохудожників України. 22 автори представили з півсотні робіт у різних жанрах і тематиках. Які світлини представлять 22 автори обласної спілки фотохудожників України, не було відомо до відкриття виставки. І ось відвідувачам показують з півсотні нових робіт. Серед них фотографія Ігоря Ройченка – чоловік і жінка, які спостерігають за Ельбою. Вона створена в 1995 році в місті Дрезден, Німеччина. І коли я відпечатану роботу показав художнику Владимиру Ратнеру, то він говорить: «Слушай, так же ж писав в 1782 году известный немецкий художник Каспар. Он всегда вот располагал людей, когда они на что-то
смотрят, наблюдают какой-то процесс природы, и всегда их показывал со спины. Вот я как-то, потом после этого я посмотрел очень много работ этого художника, и понял, как-то интересно получилось, что через столько лет я повторил сюжет его работ. Дмитро Зубченко працює у різних жанрах, здебільшого у портретному. Найчастіше у роботі використовує смартфон, бо це, каже, досить зручно. Жартує, нарешті дійшли руки до коханої дружини Наталії. Її фото зроблено під час відпочинку на морі. Вона мені не любить фотографуватися. Вона говорить, я плохий фотограф, і нам плохо виходить. Тому це у нас вопрос схожий і тонкий. Вот, ну, робота була одобрена, і от ми сидимо тут. Улюблений портретний жанр і у Валерія Біршова. Більше 8 років він займається професійною фотозйомкою. Тепер охочих пов'язати із цим мистецтвом власне життя вчить у Сумському центрі професійно-технічної освіти. На цій виставці представлений портрет, де я співпрацював сумісно з командою візажиста, і сама модель дуже була цікава. Сама дівчина, до речі, Тетяна, вона виглядає тут в образі Карли Бруні. Це жінка 23-го президента Франції. Подивитися роботи свого викладача прийшли і учні. Понравилась макросйомка. Очень, ну, потому что это ближе мне к душе. А так, я думаю, в принципе, все, кто, ну, кому-то нравится абстракционизм, те фотографии, которые там находятся, кому-то природа, каждому свое к душе, что ближе лежит. Мне лично ближе фотографии природы, как-то более завораживающие вот те, которые вот на заднем плане, какая-то в них такая загадка есть. Ну, вообще, работы все по-своему интересные. Ну, мы пришли поддержать фотовыставку с работами нашего мастера. Регулярно я смотрю эти выставки, и поэтому решил сегодня прийти воочию это посмотреть своими глазами, ощутить это все как на душе, как на что наши ребята молодые способны, насколько фантазия у них такая большая. Ще. Одні цінують фотографії за відвертість образів і почуттів, інші – за можливість пофантазувати. В первую очередь, чтобы был рассказ. Вы подошли к работе, вы на нее посмотрели, и вы ее можете или продолжить этот рассказ, то, что, к чему здесь представлено изображение, или же профантазировать и подумать, а что было перед этим мигом, когда произошел кадр. Побачити на власні очі світлини Олександра Білявського, Сергія Гуцина, Наталії Ковальової, Сергія Малюка, Віри Паненко та інших майстрів Сумської спілки фотохудожників України можна до 13 березня в обласній науковій бібліотеці. Оксана Цибуля, Максим Ткачов, АТВ. На цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі для вас прогноз погоди. Залишайтеся з АТВ.